Доброго дня. Я радий привітати всіх присутніх, всіх, хто з нами онлайн, дивиться за сьогоднішнім дійством, і привітати колег членів разової спеціальної ради, також і претендент на здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтв за спеціальністю 021 аудіовізуальне мистецтво і виробництво. І вважаю, що ми можемо розпочати нашу процедуру за тим сценарієм, який звично відбувається в таких випадках і в таких ситуаціях. Від себе відразу скажу, що я хотів би, щоб надалі це була у нас системна процедура, щоб ми могли не ходити в прийми до якихось інших установ, до інших організацій, а такий початок, який ми вже другий раз в цих наших стінах відбувається, був успішним і дав нам можливість вивести наш рідний університет на інший ступінь, на інший рівень. Отже, шановне пане та панове, відповідно до пунктів 41 і 47 порядку здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України номер 865 від 24 жовтня 2018 року зі змінами, внесеними від 12 лютого 2020 року до порядку здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва постанови Кабінету Міністрів України номер 89 для захисту творчого мистецького проєкту на здобуття ступеня доктора мистецтва за спеціалізацією 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво галузі знань 021 культури і мистецтва, затверджений склад разової спеціальної ради Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка Карпенка-Карова в кількості 5 осіб. Зокрема, голова ради Марченко Валентин Віталь, заслужений діяч мистецтва, доцент, завідувач кафедри кінорежисури та кінодраматургії Київського національного університету кіно і телебачення імені Івана Карпенка Карпенка-Карова. Члени ради Ір'єнко Михайло Геращенко, заслужений діяч мистецтва України, доцент кафедри кінорежисури та кінодраматургії Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка Карпенка-Карова. Марченко Сергій Миколаївич, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри кінорежисури та кінодраматургії Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпича Карпенка-Карова. Мужук Леонід Петрович, заслужений діяч мистецтва України, народний артист України, доцент, професор кафедри кінотелемистецтва Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченко. Безручко Олександр Вікторович, доктор мистецтвознавства, професор, завідувач кафедри кінотелемистецтва приватного вищого навчального закладу Київський університет культури. На засіданні присутні всі 5 членів разової спеціалізованої ради згідно з відомістю про персональний склад ради, тому наше засідання є правомірним. Окремо, Безручко Олександр Вікторович онлайн. Відповідно до пункту 48 порядку здобуття освітньо-творчого ступеню доктора мистецтва, затвердженого постановою Кабінету Міністрів номер 865 від 24 жовтня 2018 року зі змінами, внесеними 12 лютого 2020 року, до цього порядку публічний захист творчого мистецького проекту може проводитися з можливістю використання засобів відеозв'язку в режимі реального часу на базі онлайн-платформи Zoom. Процедура захисту обґрунтована відповідно до положення про порядок здобуття освітньо-творчого ступеню доктора мистецтва в послідовності, яка дасть змогу ґрунтовно розкрити зміст творчого мистецького проєкту і створити відповідні умови для плідної дискусії. Для документування
ходу засідання буде здійснено аудіо- та відеозапис процедури захисту творчого мистецького проєкту. За попереднім погодженням претендентка викладатиме основні положення творчого мистецького проєкту та відповідатиме на запитання українською мовою. Чи є зауваження? Якщо нема, тоді оголошую засідання відкрите. На порядку денному захист творчого мистецького проєкту «Правило Ірини Олександрівни». Принцип перетворення в системи режисерських методів під час роботи над екранним видовищем. Ця робота подана на здобуття освітньо-творчого ступеню доктора мистецтва за спеціальністю 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво в галузі знань 02 культура і мистецтво. Творчий керівник. Вітер Василь Петрович, заслужений діяч мистецтв України, доцент, завідувач кафедри режисури телебачення Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Кабича Карпенка-Карого, науковий консультант Журавльова Тетяна Васильівна, кандидат мистецтвознавства, старший викладач кафедри кінознавства Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Кабича Карпенка-Карого, і творчий мистецький проєкт виконано на кафедрі режисури телебачення Інституту екранних мистецтв Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпича Карпенка-Карпова. Подані до разової спеціалізованої ради документи та матеріали надійшли у повному обсязі. Всі вони відповідають установленим вимогам пункту 4/47 постанови Кабінету міністрів України про порядок здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва номер 856 від 24 жовтня 2018 року та постанови Кабінету міністрів України про зміни до порядку здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва номер 89 від 12 лютого 2020 року. Дозвольте оголосити зміст документів, поданих претенденткою на здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва. Правила Ірина Олександрівна народилась 24 вересня 1987 року в місті Києві. У 2005 році вступила до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпича Карпенка-Карого за спеціальністю 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво. Освітньо-професійна програма режисура телебачення. Художній керівник курсу, заслужений діяч мистецтв України, доцент Вітер Василь Петрович. У 2011 році отримала диплом спеціалісту з відзнакою Київського національного університету театру, кіно і телебачення Івана Карпича Карпенка-Карого за спеціальністю 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво. З 2011 року Ірина починає працювати як асистент-стажист, а з 2015 року як старший викладач кафедри режисури телебачення Інституту екранних мистецтв НУТКІТ імені Карпенка-Карого. Як майстер Ірина Олександровна випустила два магістерські курси за спеціальністю «Майстерність диктора ведучого програм телебачення». Наразі працює зі студентами-магістрами спеціальності режисура телебачення. Магістерські проєкти, що розробляються на курсі Ірини Олександрівни, завжди вражають увагу до реалізації практичних робіт і плідною взаємодією вчитель-студент. Як автор міжнародного проєкту «Моє дитинство», здобувачка отримала ряд нагород. Орден честі від президента Грузії за внесок у культурну співпрацю між Україною та Грузією, гран-при міжнародного фестивалю православного кіно в Батумі, спеціальний приз за виразну кінематографічну мову 41-го Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість Україна», золоту медаль Національної академії мистецтв України за значні творчі досягнення, медаль президента Італії Джордан Неполітана за внесок у розвитку кіномистецтва на 63-му міжнародному кінофестивалі в Монте-Кіано, Італія. Спеціальну нагороду за від дитячого журі за кращий фільм проєкт національної програми 2-го НДКФ Next. З 2019 року Ірина Олександровна працює над масштабним кінопроєктом «Джеля» за мотивами повісті Нечуйно Ліцького «Микола Джеля». Цього ж році вступає до творчої аспірантури Київського національного університету театру, кіно і телебачення Івана Карпича Карпенка-Карпова.
з 2020 року як майстер набирає курс магістрів за спеціальністю диктор ведучих програм телебачення, а у 2021 році набирає магістерський курс за спеціальністю режисура телебачення. Викладає наступні дисципліни. Методика викладання фахових дисциплін. Методика практичних реалізацій сучасних телевізійних форм та форматів та жанрів. Система виражальних засобів телебачення, формати і жанри сучасного телебачення. За період діяльності розробила спеціальний курс за темою «Принцип перетворення в системі режисерських методів під час роботи над екранним видовищем». Подала до друку статті у фахових наукових виданнях України. Бере участь в міжнародних та всеукраїнських наукових та науково-практичних конференціях. Бере участь в написанні навчальних і робочих програм в організаційній та методичній роботі кафедри. Ірина Олександрівна реалізує ряд мистецьких проєктів за підтримки Українського культурного фонду шляхами мандрівної капели «Розстріляні голоси» Джеря, написання сценаріїв та інше. Є активною учасницею міжнародних проєктів з заходів, присвячених культурній дипломатії та активізму культури Україна-Німеччина, Україна-Сполучені Штати Америки. Членкиною Національної спілки кінематографістів України, громадської організації «Конгрес активістів культури», співзасновницею та директоркою «Production Right Time Studios». Під час навчання в аспірантурі з 2019 року здобувачкою було здійснено апробація творчої мистецької складової на тему творчого мистецького проєкту, зокрема організація та участь наступних заходів. Джеря – написання сценарію, майстер-клас, історичний фестиваль Легера Хрісторика, Київ, наукова бібліотека імені Максимовича, Київський національний університет Тараса Шевченка, це 2019 рік. Захід презентація, підсумки підготовки до зйомок фільму Джеря, Білгород-Дністровський кінотеатр «Атмосфера» 2020. Дорожна карта кінопроєкту «Джере», перетворення літературного тексту на кіносценарій, презентація частин творчого мистецького проєкту, 10-й міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал Київ», Національний культурний та мистецький комплекс «Мистецький арсенал 2021 рік». Видок «Юпором Шот», онлайн-презентація та обговорення частини творчого мистецького проєкту в рамках програми відновлення культурної мистецької діяльності від Українського культурного фонду «Київ», відеохостинг YouTube онлайн-платформа «Right Time, Time Studios» 2022 рік, майстерня перетворення, апробація викладацької практики, спільний майстер-клас з презентацією магістерських проєктів студентів першого РТБН курсу майстерні Віктора Петровича Вітера, Київ, кафедра режисури телебачення, Інституту екранних мистецтв кнопки імені Івана Карповича Карпенка-Карова 2023 році. Перетворення в документальному кіно. Тема «Конфлікт жанрів». Майстер-клас для студентів 4-го курсу майстерні Івана Богдана. Це Київ. Інститут екранних мистецтв «Нуткіт» імені Карпенка Каро. Це на кафедрі режисури телебачення. Це теж цей рік, 2023. Також творчий мистецький проєкт «Принцип перетворення в системі режисерських методів під час роботи над екранним видовищем». Публічний показ творчої складової творчого мистецького проєкту. Київ, Інститут екранних мистецтв «Нуткіт» імені Івана Карповича Карпенка-Карова, 2023 рік. Наукове обґрунтування творчого мистецького проєкту обговорено на спільному засіданні кафедри режисури телебачення та кафедри кінорежисури та драматургії Київського національного університету кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карова. І це було 8 листопада 2023 року. Основні положення дослідницької складової проєкту пройшли апробацію у вигляді 2 статей в фахових виданнях, однієї глави в колективній монографії, що, в принципі, прирівнюється до такого ж типу статей. Матеріали дослідження викладено в 5 міжнародних наукових та науково-практичних конференціях. Претенденткою було презентовано творчий проєкт на здобуття освітньо-творчого ступеню доктора мистецтва.
експертизу творчого мистецького проєкту та його наукового обґрунтування здійснювали члени разової спеціалізованої ради. Мужук Леонід Петрович, заслужений діяч мистецтва України, народний артист України, доцент, професор кафедри кіно і телемистецтва Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Безручко Олександр Вікторович, доктор мистецтвознавства, професор, завідувач кафедри кіно телемистецтва Київського університету культури. Шановні колеги, чи є якісь запитання за матеріалами особової справи до пані Ірини? Нема? Якщо нема, то слово для викладання основних положень наукового обґрунтування і презентації творчого мистецького проєкту надається правило Ірині Олександрі. Прошу. Дуже дякую. Дякую, Валентину Віталійовичу. Доброго дня, шановні члени Разової спеціалізованої ради. Доброго дня всім присутнім і всім тим, хто долучився до нас онлайн. Сьогодні до вашої уваги я пропоную розглянути творчий мистецький проєкт «Принцип перетворення в системі режисерських методів під час роботи над екранним видовищем». І розпочати свій виступ я б хотіла цитати українського режисера-новатора Леся Курбаса. Саме його мистецько-теоретична концепція системи перетворення лежить в основі мого проєкту. Мистецтво мусить повернутися до своєї первоформи – релігійного акту. Воно все-таки, по суті, акт релігійний. Воно могутній засіб перетворення грубого в тонке, підняття вищі сфери, перетворення матерії. Тоді справді театр – храм, і повинен бути чистим і тихим, хоч усякі молитви будуть в ньому. Структуру та обсяг наукового обґрунтування творчого мистецького проєкту зумовлені його метою та завданням. Робота складається з анотації англійською та українською та англійською мовами, вступу, трьох розділів, висновку, списку використаних джерел та додатків. Об'єкт дослідження – система режисерських підходів і методів, які задіяні у створенні мистецького видовищного твору. Предмет дослідження – специфіка використання принципу перетворення в системі режисерських методів під час роботи над екраном видовищем. Мета дослідження полягає у висвітленні специфіки застосування принципу перетворення як частини режисерських методів роботи над екраном видовищем, а також у розкритті механізмів впливу на глядача задля прогнозування і актуалізації його емоційних реакцій та розумово-асоціативної рецепції. Реалізація означеної мети зумовила виконання наступних завдань. Дослідити історіографічне походження та значення поняття перетворення у філологічному, літературно-філософському, драматургічному та мистецькому контекстах. Проаналізувати імплементування включення поняття перетворення та його практичне застосування в театральній режисерській традиції системі Леся Курбаса. Простежити процес трансформації поняття протягом певного проміжку часу, тобто від моменту першого застосування в українському мистецтві, в мистецькому процесі до сьогодення, та визначити нові сучасні принципи цієї методики. Здійснити порівняльний аналіз застосування елементу перетворення в різних видовищних мистецтвах, театральному та екранному, як у національному, так і у світовому контексті. Сформулювати завдання мистецького твору у процесі прогнозування з зустрічі з майбутнім глядачем. Довести можливість практичного застосування принципу перетворення в режисерському інструментарії під час роботи над екранним видовищем на прикладі реалізації першого етапу кінопроекту «Джеря», а також на прикладі фільмування документального наукового фільму «Пробудження війною». Щодо наукової новизни, новизна обґрунтування полягає в розкритті п'ятого порядку методу перетворення. З метою дослідження механізму досягнення збалансованого застосування перших чотирьох порядків, а саме літературний текст, життєва реальність, літературний текст, режисерська інтерпретація, виконавець-глядач із перетворенням чуттєвого в розумово-асоціативне сприйняття задля здійснення нових підходів у формуванні та становленні освіченого митця, відповідального перед глядачем. Розглянемо детальніше структуру наукового обґрунтування творчого мистецького проєкту.
В експозиційній частині першого розділу дослідження проаналізовано концепції мовознавця та філософа Олександра Опанасовича Кутебі щодо природи чуттєвого образу в поезії та його вплив на слухача. За Олександром Потебнею провідником до виникнення думки є слово. І воно цінне не самою ознакою певного образу, а як знак, символ певного змісту. Задум митця і грубий матеріал, зазначає Олександр Потебня, не вичерпує художнього твору, відповідно до того, як чуттєвий образ і звук не вичерпують слово. Отже, митець має бути наповненим змістом, коли створює певний мистецький твір. Але справа в тому, що цей зміст він був і до того, і залишатиметься після. І аналізуючи доробок Олександра Потебні, ми можемо прийти до висновку, що саме для розкриття цього змісту важить не тільки, що має на увазі автор, але й те, як саме сприймає слухач у концепціях Потебні, можемо вбачати і глядач, тобто у невичерпному можливому його змісті, у певній гучності, гнучкості його образу. Дослідженню режисерської саме системи Леся Курваса та застосування принципу перетворення в театральному українському мистецтві присвячено багато статей, наукових праць, спогадів сучасників. Сутність поняття можна характеризувати як принцип творчої трансформації життєвої реальності в художню форму та її взаємодії з глядачем, і як наслідок актуалізація його потенції в процесі народження нових смислі. У наступних розділах зосереджено саме на системі перетворення уваги в видовищному процесі Леся Курваса і на способах акторського існування на сцені за принципом тримання в наміченому уявою ритм, а також загальному процесі створення символів у театральному видовищі. Детально аналізується такий термін Леся Курбаса як «розумний арлекін». Саме цим терміном Лесь Курбас визначав тип нового автора у 20-х роках 20-го століття. І казав наступне. Це буде розумний арлекін, котрий остаточно зможе переконати освіченого сучасного глядача. Він не буде шукати типів для зовнішньої імітації. Він піде шукати себе. На гори високі піде він. Змагатися з вихрами бездонних провалів, слухати їхнього шуму і гамору, впиватися клепотом розшматованих хмар, що іскрами громів згорятимуть біля його ніг. Це буде його модель, а в тиші своєї лабораторії він шукатиме свої стильні, досконалі форми для вираження нерозгаданих стихій своєї душі. Творчою складовою творчо-мистецького проєкту є науково-популярний фільм «Перетворення», з яким можна ознайомитися на сайті університету. Сьогодні я хотіла б звернутися до окремих епізодів цієї роботи. Пропоную переглянути перший. Культура актора у зміні Курбаса і полягає в тому, що він мусить перенести на себе момент тривання, заглибитися, сконцентруватися, аби бути в цьому моменті тривання в певному ритмі. Він має знайти символи, які продемонструють це тривання, проявити також символи, які дає художник, і цими двома шприхами намалювати постав. За Курбасом саме заради народження символу відбувається весь процес акторського існування на сцені. Символ, в свою чергу, має надати уявлення про дещо більше, ніж те, що показується. Символ – це частина, за якою можна впізнати ціль. Приміром, з хвоста пізнати цілу вишу, а з люльки – Семенка, як каже Олександр Степанович. Для цього актор має досконально володіти технікою жесту, а саме – вміти зробити жест, зафіксувати його, зробити жест в плані зовнішньої фактури і, врешті, зробити жест театральний, все то в такому вигляді, щоб увесь зал глядачів бачив цей жест. Значення слова «символ» Курбас також вкладає і більш цілісне, головне поняття – мистецтво. Фактично, через частину метод акторського існування заради створення символів проявляється і загальний метод театру, який і означує окремий термін – перетворення. Для нас символ називається за традицією перетворення. Символ – це є мистецтво.
до режисера прийшло усвідомлення, що мене перетворення містить у собі нероздільну єдність, виконання та завдання впливу на глядача. Саме це цілісне сприйняття допомогло йому більш детально вивести основні принципи процесу перетворення. Корбес говорить про те, що завдання видовища – здивувати глядача, відштовхнувшись від реальних пізнаваних речей з життя, вивести ніби знайомі події у вражаючій відмінності заради народження асоціацій в його уяві. Ми розуміємо, що наша наука про перетворення є саме тим методом театру, який, будучи цілком, чи маючи змогу бути для свого часу цілком реалістичним, абсолютно не буде повторювати того, що діється на вулиці, у певній більшій чи меншій ілюзії дійсності. А навпаки, пов'язаний саме із намаганням зосередити глядача на ідеї, вкладені у наш твір, щоб сконцентрувати його увагу, зробити так з даною подією, щоб вона на сцені була виведена у такому вигляді, у такому перетворенні, у такій інакшості, відмінності, у такій новій комбінації, яка саме змусить викликати найбільшу кількість асоціативних процесів. Лесь Курбас не лише видатний митець і філософ, але й великий майстер та вчитель. У процесі творення своїх вистав він не лише реалізовував свій потенціал, а також ділився здобутими знаннями та геніальними відкриттями, навчаючи інших, і дарував віру в здійснення найсміливіших творчих задумів. Він вдихував цілу плеяду талановитих режисерів та акторів, які успадкували метод, продовжили його справу та зробили свій внесок в українське мистецтво. Такі імена, як Мар'ян Крушельницький, Амбросій Бучма, Василь Василько, Нат Ігнатович, Борис Тягно, Валентина Чистякова, Михайло Верхацький та багато-багато інших – це все ті особистості, які стали важливими фігурами у світі національного театрального та кіномистецтва, а також у сфері творчої освіти. Михайло Верхацький, дід, як його називають в майстерні, учитель Миколи Івановича Мерзліки та Василя Петровича Вітра. Віталій Володимирович Савчук – учень Валентини Чистякової. Став викладачем акторської майстерності вже в майстерні Вітра і Мерзлікіна. Можемо стверджувати, що майстерня перетворення має продовження і зберігає традиції. Я є випускницею саме цієї майстерні. І можу сказати, що усвідомлення принципу перетворення прийшло до мене під час реалізації дипломної вистави курсу «Отак загинув Бузка» за п'єсою Миколи Куліша. У той момент, коли ми знайшли фінальну сцену політ гусок, фактично бракувало слів, тому що ми зрозуміли, що це є перетворення дій.
Дихайте, ми мусимо їх передихати. Слова, які не втрачають актуальності і сьогодні. Отже, давайте розберемося з порядками перетворення. Лесь Курбас почав кілька етапів або ж порядків процесу. Тут слід розуміти, що під час народження видовища першим його етапом є перетворення факту життя на літературне, можемо вбачати сценарне слово. Уже на цьому етапі автор, драматург, перетворює реальність у письмовий мистецький твір. Другим етапом є задум режисера на основі авторського тексту. Далі, на третьому етапі, відбувається перетворення та проявлення цього задуму через виконавця, актора та засоби виразності, якими послуговується певне мистецтво. Після народження сценічного, можемо бачити екранного, символу, образу перетворення, твір знаходить змістову метафоричну форму, що спільні дії з уявою глядача здійснює ще один, четвертий етап процесу, викликає низку асоціацій. Таким чином можемо зафіксувати чотири порядки системи перетворення. В одній статті Лесь Курбас висловився з приводу нерозуміння однієї з вистав публіку, зазначивши, що показаний спектакль – це тільки третя із п'яти стадій його обробки. Тобто можемо розмірковувати про п'ять порядків перетворення. І висунути гіпотезу, що п'ятий етап – порядок перетворення, пов'язаний з глядачем. Згідно системи перетворення, мистецтво дає впізнаваний, але перетворений знак, символ, який асоціаціями повертає глядача у знайому для нього реальність світу, але вже якісно новому, тематично наповненому прочитанню. Саме тема є червоною ниткою, яка проходить через усі етапи перетворення. Об'єднуючи її компоненти, вона творить сутність, єдність усієї системи. Тема живе в нас. Вона засіяна нашим досвідом, переживанням, емоційним трепетом. Митець у різних його іпостасях – автор, режисер, виконавець – за допомогою перетворення ніби тягне за кінчик клубочка теми глядача. І той починає розкручуватися. У процесі сприйняття такого мистецтва перетворення відбувається проживання мистецького досвіду як поштовх до актуалізації потенції самого глядача. Система перетворення покликана виконувати надзавдання мистецтва, призводити до духовного зростання глядача, його екзистенційної стійкості та здатності змінювати, перетворювати світ навколо себе. Мистецтво – це та площа, на котрій вершиться об'єднання всіх нас. Говорять до себе людські глибини, дійсне наше «я», безвипадковість і різнорідність індивідуальностей життя. Під час дослідження ми виявили, що існує кілька аспектів процесу перетворення, які для нас є ключовими для розуміння методику застосування самого методу у системі режисерського інструментарію під час роботи над екраном видовища. І саме два ключових аспекти – це перше – розуміння загального процесу, етапів, порядків перетворення, про які щойно ми проговорили, а також визначення засобу, символу, образу, через який перетворення проявляється, працює. В кінематографі основний текст, який розпочинає творчу реалізацію задуму – це сценарій. Сценарій може бути авторський або ж створений за мотивами літературного першоджерела. Вже на цьому етапі автор-драматург він шукає перше перетворення життєвої реальності, щоб створити в своєму творі певну метафору життя. Другим етапом, порядком перетворення є режисерське бачення задуму конкретного твору. Можна дещо сплутати, на якому саме етапі відбувається режисерська інтерпретація під час роботи над екраном видовища. Але варто зазначити, що не дивлячись на те, що режисер фактично бере участь на кожному етапі, у кожному моменті, у кожній деталі, яка важить, все ж таки перша стадія перетворення і друга стадія, коли вже йде режисерська інтерпретація, це той момент, коли створюється режисерське бачення. І потім уже через виконавців реалізується видовище. Третій порядок перетворення в екранному видовищі лежить у виконавстві. Тут так само, як визначено раніше, режисер екранного твору має в інструментарії унікальні засоби. І спорідненим з системою Леся Курбаса є саме те, що робота режисера з актором є визначальним аспектом. Життя будь-якого видовища, воно, звичайно, пов'язане з глядачем. І тут екранне видовище не є винятком.
Перспектива з аудиторією впливає на роботу режисера на кожному етапі виробництва. Режисер прогнозує тематичне очікування глядача під час роботи. Так само він з командою створює світ героїв і світ екранного видовища. У нього є завдання зробити не певну умовність знаків, як, скажімо, це відбувається в театральному традиції, а саме екранну реальність, у яку повірить глядач. Для створення цієї реальності визначальним є виклад історії в певному екранному часі та просторі, конструювання візуального світу, сеттингу картини, вибір технічний, крупністю плану, руху, монтажу, поєднання зображення зі звуком, створюючи часопростір подій, в якому живуть персонажі. Процес розібраний на частини, щоб потім знову стати одним цілим. На відміну від класичних форм театру, де глядач спостерігає за видовищем на певній дистанції, можна сказати, на загальному плані, в екранному видовищі ми працюємо в певній близькості до глядача. І глядач переживає екранне видовище на особистісному рівні. Для досягнення перетворення під час створення екранного видовища, працюючи над кожною сценою, режисер має знати механіку, тобто технічну відповідність задуму, має чітко вибирати апаратуру, оптику, робити кадрування та інших технічних складових, визначити пластичне рішення зображення, тобто це глибина, колір, освітлення, мізансценування, художні елементи, знайти жест для народження образної мови. Проте особливість екранного мистецтва полягає в тому, що під жестом ми можемо розуміти не тільки виконавський аспект, а сам ще й певний аудіовізуальний знак, що виринає в екранному часопросторі і кожного разу проявляє тему, рухає драматургічну дію та працює на цілісність задуму. Цього можна досягти через взаємодію актора з простором, зінсценування, відображенням предмета символа, елементи пейзажу, об'єкта, інтер'єра та іншими засобами. Крім художнього вирішення зображення, яке важко переоцінити, важливим провідником образу також теми є музично-звукова складова форм. Також важливим інструментом для досягнення перетворення в екранному видовищі є монтаж, спосіб творчого освоєння матеріал та вибудовування історії, постановки акцентів для розкриття контексту та, найголовніше, фіналізації проявлення художніх образів у тілі твору. Поезії та чуттєвому образу присвячені роботи Олександра Опанасовича Катильні. Саме з поезії починав Лесь Курбас, коли намагався віднайти метод. І саме в Україні з'явилось таке поняття, як поетичне кіно. Тобто ми можемо говорити про те, що є певна тяглість і є певна естетика в поетиці національно-мистецько-філософської думки. І цим ми можемо підкреслити, що саме поетична мова кінематографу – це та складова нашого національного кінематографу, яка може виділяти нас з-поміж інших національних шкіл. Аналізуючи твори режисерів національного та світового кінематографу, ми можемо знайти елементи перетворення, метафоричність та образність кіномови у низці праць, зокрема Довженка, Параджанова, Абуладзе, Феліні, Пазоліні, Бертолуччі, Формана, Маліка, Кубрика, Теонова Лохнеса. Я пропоную розглянути саме цитату з фільму Теа Ангелополоса «Погляд Уілліса» як приклад того, як елементи перетворення можуть працювати в аудіовізуальному творі. В одному з епізодів герой прямує на потязі до Бухаресту. Footsteps. Somehow they led me here. На вокзалі його зустрічає молода жінка, яку він називає матір'ю. Та ні, можна порадити. Я прибігла. Жінка одягнена у стилі 40-х-50-х років. Вона заходить у частину сучасного вагону. Разом вони переходять у вагон старого зразка. Їдуть до міста Констанція.
змін навколо змінився. Ходять озброєні солдати та цивільні. У деталях стає зрозуміло, що дія перенеслася до часу кінця Другої світової війни. Жінка веде чоловіка через натовп за руку, як маленького хлопчика. Радістки вони потрапляють на сімейні святи, що присвячені звільненню тата головного героя. Тут він бачить усіх своїх родичів, бабусю, дідуся, також сестер, які там були в її будинку входить чоловік. Ми розуміємо, що це і є той, на кого всі чекали. Не дорогая фотография. Пришла Бог. Хорошая фотография. I'm coming, Mother. У наведеному прикладі ми бачимо, як режисер створює за допомогою кінематографічних засобів певний образ такої машини часу. І ми бачимо, як через музику, танці, через пластичну дію та рішення показаний образ швидкоплинності життя, окремих миттєвостей безтурботності, які в будь-який момент можуть бути перервані драматичними подіями. У рамках пропонованого дослідження аналізується досвід роботи над підготовкою до проєкту повнометражного ігрового фільму «Джеря» за мотивами твору Мичили Левицького і Миколи Джері. У межах розробки кінопроєкту було опрацьовано та проаналізовано на практиці природу першого та другого його початку перетворення. Під час дослідження відбувалися низка експедицій, зустрічі з експертами, які допомагали усвідомити, яким чином Мичий Левицький працював з історичним контекстом, в якому він жив і творив. Спираючись на результати цих пошуків та досліджень, було здійснено роботу над перетворенням літературного твору першої основи на кіносценарій. За матеріалами підготовчого етапу проєкту було реалізовано настроєве відео «Джеря, а завтра була воля».
Вражаюча трагічна реальність повномасштабного вторгнення Росії в Україну змусила переосмислити мистецьке завдання як громадянський обов'язок. Під час реалізації повнометражного художнього неігрового фільму «Пробудження війною» принцип перетворення почав працювати абсолютно на іншому рівні. Проєкт присвячено подіям окупаційного періоду на Київщині та його наслідкам. Пропоную переглянути трейлер за матеріалами проєкту. Можливо. Дуже багато тіл було людей в морзі, на вулицях багато людей. На перших порах росіяни не дозволяли їх забирати. Люди стикалися просто-напросто в лице Руського міра. Біля церкви пустих загальних похованнях більше 100 людей. Я не знала, що там йдуть. Я чую, грюкають. Вийшла, а над воротами вже стояв солдат із автоматом. Ворота не можна було закривати. Вони повинні були бути відкритими. Було страшно. Це дитина буде. Як добре, що я живу в 21-му світі. То всі розуміють, що війна це погано, що це безглузда війна. Тут проходить не досить багато часу, і я вже на позиції стою, розумію, що не такі ці світи світ добре. Я не думав, що я побачу цей такою ціною. Але я приїду брати народ, який зміг так об'єднатися. Ще це буде прикладом для наших майбутніх людей. Ми програємо тільки тоді, коли ми здаємося. От коли ми опустили руки, ми все ми програли. До того часу, поки людина вірить, поки на щось сподівається, для неї можливо все. Мистецький творчий проєкт та його наукове обґрунтування зосереджені на важливості основного елементу методу перетворення – творчому зростанні особистого «я». Режисер створює мистецький продукт, що впливає на глядача. І його екзистенційну стійкість, ідентичність, життєвий вибір та змінює його світогляд. Мистецький проєкт суголосний з основним завданням методу перетворення – народження нової художньої реальності в результаті зустрічі глядача з екранним образом, символом, який живе, діє на екрані і продовжує своє існування в уяві глядача. Метод перетворення є вагомим здобутком у утвердженні світоглядності суб'єктності української нації, українського мистецтва та їх адвокації у світі.
Для цього недостатньо збереження знань щодо системи. Принциповим є усвідомлення, що її застосування та розвиток є знаряддям у нашій екзистенційній боротьбі. Ми живемо з думками про скалічені мистецькі покоління з дистанцією майже в 100 років під час війни з тим самим ворогом, що застрелив можливість повноцінного природного розвитку та розквіту системи перетворення. Я хочу подякувати захисникам і захисницям України, які дають нам змогу продовжувати роботу далі. Підсумовуючи, хочу навести рядки щоденника майстра. Були такі, що плакали за нами. Були такі, що тільки наші вистави зробили їх свідомими українцями. Саме це усвідомлення має відкривати новим поколінням українських режисерів розуміння потужності нашої національної школи і ставити нові творчі завдання. І пам'ятаємо, метод працює, коли ним користується і коли його застосовують. Дякую. Дякую, пані Ірині, за цікаву змістовну доповідь. І наступний за сценарним розвитком у нас процес – це запитання до претендентки. Колеги, якщо у когось є бажання розпочати, будь ласка. Ні? Мене цікавить, якщо зробити. Будь ласка. Цей проєкт, яким пані Ірина завершувала свою презентацію розуміння Курбасівської системи перетворення, документальний проєкт, насправді зворушує як мене, як людину, яка сьогодні спостерігає за тим, ми тут сиділи, звучала тривога. Коли, пані Ірино, ця картина буде працювати, як, і в якому вона стані зараз, як вона буде поширюватися в системі українського інформаційного простору, тому що режисура без результату впливу на суспільну свідомість – це робота велика, але вона завершується тоді, коли є наслідки в її діяльності. Це саме і Курбас мав на увазі. Мене цікавить сам проєкт просування цього твору як продовження режисури, тому що зробити це великий процес, а донести до людей – це теж немала робота. Прошу. Так, дякую. Власне, проєкт починався, можна сказати, з такої творчої необхідності фіксувати все, що діялось навколо, і в процесі створення проєкту задум формувався паралельно. Але з перших етапів вже стало зрозуміло, що це є докази, але це є докази, які можуть перетворені бути в мистецьку форму і за рахунок особистих історій точніше доходити до глядача. Наразі ми вже маємо повну збірку картини, вона перебуває на етапі постпродакшену, тобто у нас попереду кольорокорекція і зараз дописується музична тема, яка буде досить велику частину стрічки займати. І ми плануємо, звичайно, в першу чергу демонструвати фільм на закордонну аудиторію, як така підтримка нашим потребам і нашим запитам до західного світу, в Європі і в Америці. Тому, звичайно, ми хотіли б і працюємо вже над тим, щоб потрапити на масштабні, саме по аудиторії, фестивальні майданчики. І окремо у нас буде стратегія, звичайно, показу фільму і для українців. Тому що я зіштовхувалася з думкою того, що коли ти ділишся проєктом, дуже часто українці кажуть, що я не можу це дивитися, а можна я пізніше подивлюсь, чи це дуже болить. Але в той самий час, коли все ж таки йде переборювання цього, і люди звертаються до мистецтва уже з певним моментом переосмислення цих подій,
то ми чуємо відгук, що це дуже потужне нагадування саме на емоційному рівні про те, що нам доводиться проживати. І думаю, що якраз завдання зараз на ігрового кіно виконувати цю функцію. Точиться багато дискусій щодо того, чи можемо ми вже робити ігрове кіно, і тут дійсно варто говорити про те, що певна дистанція має бути. Але щодо і на ігрового кіно, мені здається, що ми максимально маємо знаходити абсолютно різні способи, щоб дійсно виробляти і демонструвати фільми. Тому ми працюємо над завершенням. Випуск роботи запланований на 24 рік. Дякую. Ви ж приймаєте, ви дякую. Я в продовження питання Леоніда Петровича хотів запитати у пані Ірини. А була апробація в просторі педагогічному? І яка, як би мовити, ваша сподівання виправдались в очікуванні молоді, яка сприймає це і як матеріал свого майстерності майбутньої професійної і соціального, так би мовити, погляду на всю ситуацію, яка у вас є там на екрані. Так, усі свої практичні здобутки я ділюся ними з своїми студентами, і відбулася апробація у ряді заходів. І найважливіше це те, що дійсно, що в нашій майстерні ми відчуваємо, що ми в майстерні практики і в майстерні актуальності тематики. Тобто ми працюємо за принципом того, що ну фактично, як Василь Петрович нас вчив, що ми всі колеги, коли вчимося в майстерні, так і ми ділимося своїм досвідом. І так само, як ми працюємо з студентськими роботами, так само, звичайно, студенти мають бачити, що з чим працює майстер, і розуміти, яким чином це було створено. Тому ми постійно обговорюємо, і я ділюся не тільки якби вже результатами, так щоб пробувати отримати як від глядачів, тому що хочеш не хочеш, але в першу чергу вони аналізують глядачі спочатку. А саме ділюся процесом, так і своїми якимись знахідками, або навпаки складнощами, або тим досвідом, який здобувся, і намагаємося також його використовувати в їхніх. Дякую, відповідь прийнята. Колеги, прошу, є питання? Сергій Михайлович, будь ласка. В вашій роботі використано досить багато посилань, фільмографії. Це вказує на універсальність вашого принципу. Ось мені пригадалося, як оцей п'ятий пункт, як впливання на глядача, коли я переглядав документальний фрагмент презентації в Каннах останнього фільму Лелюша «Чоловік і жінка. До кращі роки життя». Весь зал, 5000 людей співали цю пісню. Це означає, що вона жила в свідомості глядача. От запитання. Яким чином ваші ровесники, їм було по 30 плюс-мінус, Лелюш, Трентів'ян, Нукеме, могли створити цей фільм? Адже вони користалися своєю реальністю, яку перетворили в якийсь певний мистецький твір, який так сильно вплинув на глядача, не тільки французького. Цей знаковий фільм, як «Казка для дорослих». Отже, як цей принцип працював, на вашу думку? Так. Так. Ну, для мене взагалі Лелуш – це такий зразок потрясаючого кінематографіста в плані кількості фільмів, які йому вдалося зробити. І мені здається, що якраз оцей успіх з «Чоловіком і жінкою» можна назвати феноменом. І мені тут пригадується, якби сама натура Лелюша, він дуже пристрасний чоловік, і він дуже пристрасно і працював з акторами на цій роботі. Я багато матеріалів переглядала про сам процес створення, і вони всі говорили про те, що коли Лелюш з ними зустрічався, вони вже бачили це кіно. Ну фактично він так передавав емоційно і пристрасно, про що це, так і про яким чином ця історія має розгортатися.
що був певний момент такого, знаєте, стихійності, але стихійності такої творчої в хорошому розумінні. І мені здається, що оцей сам принцип Лілуша, те, як він організував роботу з акторами, те, як працювала команда, і те, врешті, яким вийшов фільм, в ньому проглядається певна така цілісність, вона, можливо, дуже така енергійна, да, така, от, як я казала, стихійна, але разом з тим йому вдалося зробити найважливіше – передати внутрішній стан героїв. Тобто передати тему, так, оцього неможливості відпустити тих, кого вже немає. І тут, мені здається, дуже цікавий підхід в тому, що фактично він поєднує дві душі, які ще зранені. І от в цьому стику цієї зраненості обох героїв, на цьому стику він і працює. І, зокрема, в сцені, де є така вже перша інтимна сцена кохання їхнього, він засобом паралельного монтажу подає портретність головної героїні і спогади про чоловіка її. Найтепліше. І в цьому не проглядається якоїсь того, що вона просто думає про нього. Так? Ну, там, вже з іншим, а думає про нього. Але ні. Якраз те, яким чином виконано це в темпоритміці, в крупності, які саме сцени, локації обрані, наприклад, дуже дальній план з двома силуетами на заході сонця. Тобто всі ці елементи, вони говорять про те, що якраз режисер в першу чергу працює з темою, і мені здається, саме цим він спочатку зачепив виконавців всіх, саме тим, що потім відчули і глядачі, і продовжують відчувати і сьогодні. Тому я думаю, що це дійсно, думаю, такий сильний ефект. Дякую. Приймайте. Так, звичайно. Михайло Георгійович. Дорогі колеги, було дуже цікаво прочитати дослідження, бо сьогодні у всіх, і у нас, і у студентів, дуже багато спокус. І далеко не всі спокуси, вони є глибокими, і не всі вони ґрунтуються на якійсь перспективі. Дуже багато модного, дуже багато і випадкового. І тому от повернення до таких джерел, це дуже важливо. Ну, принаймні, мені було дуже цікаво читати, бо мені доводиться із студентами обговорювати ці питання, не в такій формі, звичайно, мені хотілося написати наукову роботу. Я навіть пробував, але виходить сценарій. І сьогодні тут я прочитав в роботі, сьогодні прозвучала цитата Курбаса, я не берусь відтворити її, про необхідність якоїсь такої спорідненості з божеським акт релігійний. І от всій моїй спробі написати наукову статтю, вийшов сценарій, там студент, я їх бачу багато, вони дуже цікаві, студент там другого курсу, коли вони його питають, для кого ти знімаєш кіно, він зухвало каже, для Бога. Правда, каже, чесно, я не знаю, там, чи виходить у мене, але я відчуваю, що треба знімати для Бога. І от такі співпадіння для мене дуже цікаві. Якось так, як підтримка просто. І згадавши про студентів і хочу спитати, які передбачаються перетворення наукового дослідження, скажімо, на лекційний матеріал, чи передбачаються вони, бо це різні жанри. Так, дякую дуже.
Дійсно передбачається, і вони вже в процесі. В рамках також дослідження було розроблено спеціальний курс за матеріалами дослідження, тобто з серією лекцій і практичних завдань. І насправді ви дуже точно підмітили момент спокус, які зараз існують. І от ми буквально минулого року активно обговорювали в майстерні появу штучного інтелекту, який може вже і навіть і кіно знімати, просто напиши, і він буде знімати. І, звичайно, ми розуміємо, що ми живемо в еру технологій, і ми маємо користуватися цим інструментарієм, але маємо залишатись дуже уважними до особистісного, тобто особистісного прочитання, особистісного виконання, особистісного включення в процес. І мені здається, що оцей момент, він є визначальним для роботи з студентами. Тобто самих початків давати їм відчуття відповідальності за те, що вони роблять, так, відповідальності, по-перше, і перед собою, чому саме ця тема, щоб не було випадковостей, так, і саме відповідальність уже і перед майбутнім глядачем, тому що у нас через дуже багато факторів так багато зусиль треба докласти, щоб вийшло зробити як, тобто просто зафільмувати, зняти, зробити, що просто всі видихають в кінці, але це тільки вершина гори, з гори ще треба спуститися, а у підніжжя глядач. І тому ми маємо цю перспективу зустрічі з глядачем постійно тримати її і застосовувати також само і викладацькі практики. Тому я рухаюсь таким чином, що ми працюємо ніби з двох сторін, працюємо над розробкою проєктів, проходячи всі технічно-виробничі етапи, але розмірковуючи уже і в тому числі і про глядача, але одночасно я пропоную студентів також йти з зовнішньої сторони, тобто, наприклад, аналізувати картини світової національної класики і спробувати себе поставити на місце митця, який тільки-тільки хоче зняти цю роботу, це тільки задум. І як би він описував перед собою намічені завдання. Тобто є ряд таких підходів, і вони ще в процесі. Можу сказати, що робота над даним проєктом, вона дещо в мені систематизувала якісь мої пошуки, які відбувалися роками як режисерки і як викладачки. І дійсно розставили якісь акценти і структурували, але при тому всьому дійсно надали сили, тому що в містичних моментів під час написання пошуку і шляху до захисту сьогоднішнього моменту їх було дуже-дуже багато. Починаючи з 14-го, 14-го і далі. Так що працюємо, і я думаю, що якраз іще важливий момент для студентів, знаєте, акцентувати на увагу на тому, що це наша система, це наші доробки. І коли я згадую слова в майстерні нашій, що, наприклад, Михайло Верхацький не міг довгий час навіть від курсу Василя Петровича назвати ім'я Курбаса, він казав «не вчити, не вчити», говорячи про якісь глибинні речі, то ці речі ми теж маємо для себе усвідомлювати, що нарешті ми можемо, мусимо і не просто згадувати, а дійсно думати, як перетворювати і застосовувати. Я хочу звернутися ще до одного члена нашої ради, Безручко Олександра Вікторовича. Олександр Вікторович, у вас є питання? Да, дякую, Валентин Віталійович, звичайно, є. Великим задоволенням прослухав запитання, якраз в контексті крайнього з них хочеться уточнити деякі речі. Шановна Ірина Олександрівна, от зважаючи на безперервний ланцюжок поколінь від вчителя до учня школи Березоля, Лесь Курбас, Михайло Верхацький, Віктор Кісін, Микола Мерзлікін, Віктор Вітер, ви, уже як учениця Вітера, і невдовзі ще й ваші студенти, які стануть не лише митцями, а й медіапедагогами, хочеться уточнити.
В чому ключова особливість методу Леся Курбаса саме на сучасному етапі розвитку аудіовізуального та сценічного мистецтва? Дякую. Дякую, пане Олександре. Добре, як учениця Василя Вітра, майстерні перетворення. Я дійсно думаю, що якраз треба поширювати особливості системи не тільки, звичайно, в нашій майстерні, але й максимально поширювати ці знання і в освітньому процесі, і загалом в культурному секторі. Що стосується сучасного освітнього процесу, яким чином це може бути застосовуватися? Ну, починаючи від практичних якихось завдань, які Курбас залишив нам у своїх матеріалах, навіть зараз ми можемо говорити, що ці завдання трошки трансформовані в нашій майстерні. До прикладу, була така вправа одного і того самого діалогу і перетворення цього діалогу в різножанрові форми. І це дуже цікаве завдання практичне, яке і тепер практикується на курсах у Василя Петровича Вітра, і всі з захопленням дивляться, і вони навіть виносяться ці завдання на іспити. Починаючи від таких якихось практичних завдань, мені здається, ще є завдання в тому, щоб в сучасному освітньому процесі саме адвокувати сам метод як те, що дозволить нам дійсно розуміти, що це наш національний метод, і дозволить оці два аспекти враховувати. Тобто, з однієї сторони, метод перетворення дає поетапний процес, за яким можна створювати видовище, а з іншої сторони, це певний загальний концепт, який накладає на майбутніх режисерів, так, майбутніх представників мистецьких проєктів оцю відповідальність і це постійне прогнозування зустрічі з глядачем. Тобто, фактично, тут важливий момент це, що це не тільки інструментарій, який дозволить інженерно навчити студентів, а це той інструментарій, який може нам допомогти в вихованні відповідальних митців з активною громадянською позицією, з потужним відчуттям самоідентифікації і також з певною екзистенційною стійкістю. Тому що ті виклики, до яких ми сьогодні прийшли з вами, вони в тому числі в полі того, що, наприклад, після випуску мій курс, ну, багато хто мусив працювати над продуктами зараз уже країни-агресора. І в цьому плані ми мусимо тримати оборону і саме такими барикадами, мистецько-педагогічними, методологічними. Тобто, тому що все те, що зробили до нас взагалі покоління митців, письменників, художників, те, що до нас збереглося, ми маємо це брати до зброї. Тому я кажу, що дуже важливо, щоб все, що ми маємо, не було тільки ціннісно, як спогад, а саме застосовувалося. Дякую. Приймається відповідь, Олександре. Так. Дякую. Але чи є ще додаткові питання в цьому блоці, чи ми переходимо на наступне? На наступне, так? Ну, наступне у нас це відгуки і запитання рецензентів. Нагадуємо, що письмові відгуки рецензентів в повному обсязі є на сайті. Але вживу, так би мовити, сьогоднішні рецензенти перед нами, і я передаю слово Леоніду Петровичу для зачитання. Будь ласка. Дякую. Шановні пані і панове, шановна пані Ірино, я маю честь повідомити, що з великим задоволенням проникся у ту працю, яку ви самовіддано, і, очевидно, для повернення, активне повернення генія Курбаса у сучасний наш практичний кінематографічний процес виконали. І
з великим задоволенням вислухав ваші сьогоднішні повідомлення, які стосуються тієї роботи. І якщо говорити про символізм того всього, сьогодні прозвучало, я вдруге чув в цьому залі, як тривога спочала і як вона зникала, то в долі Курбаса був факт. Він жив із кулею, одні кажуть, в серці, а інші кажуть, під серцем. І от той подвиг, який він здійснив, тому навіть на Соловка займався режисурою, це, очевидно, факт до кінця нами всіма не осмислений, виходячи якраз із того вашого останнього висновку, як в межах української школи і режисури, і журналістики, ми не тільки співпрацювали із ворогом, але й на нього працював. Я наголошую, що та робота, з приводу якої вам задав запитання, це є свідченням так само позиції, яку в нашому суспільстві нема часу на поразку. Позиція, яка прозвучала як образ нашого часу, і саме в сьогоднішній вашій публічній позиції, яку ви оголосили нам і яку ви підготували, вона зобов'язує мене і подякувати вам за те, що ви робили, а з іншого боку закликати членів комісії, всіх присутніх, вислухати те, що я попередньо сформував, а сьогодні, послухавши вас, по доброму зазвіру кафедрі, що її колективі буде працювати такий педагог і фахівець, який розуміє сьогоднішній час і розуміє свою місію і розуміє покликання режисера і покликання педагога. А рівень виконання творчого мистецького проєкту усі сегменти системної, значної за мистецьким обсягом творчої роботи, спрямованою Іриною Правило на виконання цього успішного проєкту, надто фахово і надто вправно нею реалізовано. В аудіовізуальній складовій проєкту авторка виявила чутливе розуміння засад та основних принципів курбасівської режисерської системи перетворення, що за визначенням самого Леся Курбаса по суті означає пошук сценічних екранних форм для відтворення життєвих змістів. Також, як відомо, Курбас наголошував, перетворює драматург, режисер, актор, кожен в царині своїх фахових можливостей і завдяки своїм природним, як він вважав, особливостям світовідчуття митцем обраного ним матеріалу. І саме у цьому зв'язку здобувачка продемонструвала неабияку професійну зрілість і високе фахове розуміння режисерської комплексної методології специфічного процесу створення екранного образу. Вона гармонійно стилізує твір, пронизує його органічною музикою, оперуючи мистецькими екранними символами, застосовує образне перетворення трагічних документальних фактів
то вражаючих екранних узагальнень в матеріалах зворушливої воєнної історії, пробуджені війною. Виступ авторки в кадрі, що постає в формі лекції, вирізняється не лише ґрунтовними знаннями, логічним викладенням їх змісту, бездоганною мовою, але й виразною вимовою, що неймовірно важливо для педагогічної практики. Вдалою манерою подачі думок та відповідним для активного сприйняття тексту розміреним темпоритмом, що в сукупності складає, як на мене, сильне враження. Підсумовуючи лише сказане, варто також згадати тут трактовку пафосу самим Курбасом, як особливу його слова, передумову, яка дозволяє вірити усяким умовностям. Я згадав цю фразу лише для того, аби констатувати. Автор, безумовно, домоглася виконання і цієї важливої мистецької вимоги. Тож, мій висновок і наш висновок, сподіваюся, пане Олександре, спільний. Творчий мистецький проєкт, поданий на здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва за спеціальністю 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво, виконано на належному науковому рівні. Робота характеризується логічністю викладу, містить обґрунтовані теоретичні та практичні результати. Наукова новизна роботи висвітлює режисерські підходи до художніх практик, які до цього вважалися предметом мистецтвознавчих студій. Доробок авторки постає у вигляді наукових позицій та художньо-естетичних роздумів щодо вивчення методу перетворення та застосування його елементів на практиці. Робота Ірини Правило «Принцип перетворення в системі режисерських методів під час роботи над створенням над екранним видовищем» може бути рекомендовано до захисту. Авторка заслуговує на присудження ступеня доктора мистецтва за спеціальністю 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво. Дякую. Я так розумію, питання додаткових у вас немає. У мене немає запитань, ми мали багато часу. Олександре Вікторовичу, скажіть, будь ласка, у вас є ж доповнення до рецензії, я так розумію, це спільна рецензія, так? Так. Будь ласка. Да, дякую. Справді, це наша спільна рецензія. Вона була написана, подано в згідно встановлені терміни, завірена і розміщена на сайті, і в зв'язку з цим з нею могли всі ознайомитися. І якщо коротко для всіх присутніх, я думаю, всі ознайомились попередньо, що робота відповідає всім вимогам. І знову ж таки, я приєднуюсь до слів Леоніда Петровича, що робота може бути захищена і отримати звання. Дякую. Дякую вам. Я так розумію, додаткових питань у вас теж немає. Ні, немає. Слава. Отже, ми можемо переходити до наступної частини. Оскільки зауваження, звернення осіб щодо творчого мистецького проєкту провела Ірини Олександрівни Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Макарчука Карпенка-Каро, ані в письмовому вигляді, ані в електронній поштою не надходило, ми можемо переходити до обговорення самого проєкту. Колеги, якщо є у вас щось, що ви могли б додати до сьогоднішнього процесу нашого спілкування, обговорення, я прошу брати слово і в продовження, перед тим, як буде остаточний наш вердикт, будь ласка, чи є щось сказати? Якщо ні, нема питань, да? Олександрович, у вас теж
Нема в цій частині ніяких доповнень зауважень? Ні, дякую, все, нічого немає. Добре. Тоді, панове, на електронну пошту було розіслано проєкт рішення щодо присудження освітньо-творчого ступеню доктора мистецтва за спеціальністю 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво правил Ірини Олександрівни. Всі в робочому порядку переглянули проєкт рішення, були скориговані зауваження, побажання. Я пропоную тоді перейти до процесу голосування. Хто за те, щоб ухвалити рішення Ради щодо присудження ступеня доктора мистецтва за спеціальністю 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво правило Ірині Олександрівні? Відкрите голосування. Ми голосуємо підняттям рук. Отже, прошу голосувати. Хто за? За. Я одноголосно, тому наступне, значить, хто проти або хто утримався, нема сенсу. Ну що, для рішення питання по відповідності розглянутої роботи вимогам Міністерства освіти і науки, що пред'являється до творчого мистецького проєкту, ми виконали всі процесуальні моменти. І дозвольте оголосити рішення щодо ради присудження освітньо-творчого ступеню доктора мистецтва за спеціальністю 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво з результатами відкритого голосування. Разова спеціальна рада Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка Карого ухвалила. На підставі захисту, що відбувся позитивного висновку та результату відкритого голосування, вважати, що творчо-мистецький проєкт правила Ірини Олександрівни «Принцип перетворення в системі режисерських методів під час роботи над екранним видовищем, поданий на здобуття освітньо-творчого ступені доктора мистецтва за спеціальністю 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво в галузі знань 02 культури і мистецтва є завершеним самостійним творчим мистецьким проєктом і відповідає вимогам пунктів порядку здобуття освітньо-творчого ступеню доктора мистецтва, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України номер 865 від 24 жовтня 2018 року зі змінами, внесеними від 12 лютого 2020 року. Отже, присудити правило Ірині Олександрівні освітньо-творчий ступінь доктора мистецтва за спеціальністю 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво. Попитати перед членами Ради Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка Карла про затвердження рішення разової спеціальної ради щодо присудження правила і Ірині Олександрівні освітньо-творчого ступеню доктора мистецтва зі спеціальністю 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво галузі знань 02 культури і мистецтва та підготовки відповідного диплому доктора мистецтва. За дану ухвалу прошу голосувати. Хто за? Знов таки відкрито. Дякую одноголосно. Дозвольте привітати. Ірина Олександрівна. Дякую дуже. З квітами від студентів. Пане Валентину Віталійовичу, я з вашою дозволу хотіла б подякувати всім, хто долучився до цієї важкої роботи. Дуже дякую вам, пане Валентине. Марченко Валентину Віталійовичу, заслуженому діячу мистецтву країни, доценту, завідувачу кафедри кінорежисури та кінодраматургії Київського національного університету театру, кіно і телебачення. Також Ільєнку Михайлу Герасимовичу, заслуженому діячу мистецтву країни, доценту кафедри кінорежисури та
драматургії Київського національного університету театру і кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Марченко Сергія Миколайовича, кандидата мистецтвознавства, доцента кафедри кінорежисури і кінодраматургії нашого університету Карпенка Карого, мужику Леоніду Петровичу, заслуженому діячу мистецтв України, народному артисту України, доценту, професору кафедри кіно і телемистецтва навчально-наукового інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Львовича Шевченка, безручку Олександру Вікторовичу, доктору мистецтва, професору, завідувачу кафедру кіно та мистецтва приватного вищого навчального закладу Київський університет культури. Також, звичайно, творчому керівнику Василю Петровичу Вітру, заслуженому діячу мистецтва України, доценту, завідувачу кафедри режисури телебачення Інституту екранних мистецтв, науковому консультанту пані Тетяні Жирельові, Тетяні Васильівні, кандидату мистецтвознавства, старшому викладачу, доценту вже кафедри режисера кінознавства Київського національного університету театру кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Також, звичайно, виношу подяку пані ректору Кучеряну Інні Сергіївні, яка, на жаль, не з нами, але я думаю, що долучиться до нас, так? Проректор з наукової роботи, пані Ірині Ян, Ірині Миколаївні. Пані Ірина, вам дуже дякую. Насправді, ваша віра дала мені сили. Дуже важливо, щоб в університетах саме була така підтримка, яка надає крила. Дякую вам дуже. Дякую також всім працівникам, які долучалися до підготовки даного захисту, вченому секретарю пані Лесі Петрівні Овчевій, Вінниченко Олені Анатоліївні, начальниці науково-видавничого відділу, директору Інституту екранних мистецтв, пані Равлю Коліцині Ользі Миколаївні. Дякую за підтримку. Також дуже дякую кафедрі режисури телебачення в особі Алі Григорівні Глобі за те, що це вірний завжди і тил, і фронт, і взагалі з такою кафедрою дійсно відчуваєш можливість реалізовувати свої покликання. Також я б хотіла подякувати усім дослідникам та командам фахових видань, які допомагали та направляли мене. Зокрема, хочу подякувати Ірині Зубавіній, Гані Веселовській, Гані Чміль, Олені Червонюк, Леоніду Мачуліну, Ларисі Брюговецькій, Асматі Чвелашвілі. Усім рідним за терпіння та підтримку, своїм студентам за віру, натхнення і дуже надіюсь, що скоро побачимо за цією кафедрою. І ще раз, звичайно, дякуємо нашим Збройним силам України. Слава Україні! Дякую! Всім велика шана, велика дяка. І сьогоднішня процедура, я думаю, у нас буде системною. Те, з чого я починав, я хотів би сьогодні ще підкреслити, що ми на вірному шляху. Я думаю, що ми правильно робимо, що ми перебрали на себе відповідальність. І я думаю, що ця відповідальність намагатись принаймні тримати планку, а може ще і додавати ще більше в таких. Є тепер приклад, є тепер, скажімо, як для мене, як завідувачого кафедри, я перше, що я зробив, те, що я отримав, я відіслав всім своїм аспірантам і сказав, бачите, подивіться. У нас є тепер приклад, за яким можна слідкувати, особливо в мистецькому проєкті, найскладніше. 4 роки ми не знали, м'яко кажучи, тикались, микались, що це таке, як до нього підійти. Я дякую Жданову Петровичу і вам. Ви знайшли оптимальний на сьогоднішній день варіант саме цього процесу, до якого ми всі прагнемо. І цей процес, я не думаю, що він тільки заради сьогоднішнього дня. Цей процес має працювати і буде працювати ще в аудиторному нашому педагогічному процесі. Я сподіваюся, не один рік. На цьому ще раз всім дякую. Колеги, я вам щиро вдячний за сьогоднішню роботу. Дякую вам. Так що на цьому всім я бажаю здоров'я, бажаю мирного неба, бажаю успіхів в творчому і особистому житті. Ну і дай Боже. Дякую.